В 2020 році, як і всі попередні роки, всі волонтери «Інформнапалм» працювали на самому ентузіазмі і присвятили свій час, сили та ресурси продовженню боротьби за правду та висвітленню фактів російської військової агресії. Кількість ідентифікованих російських військових формувань, кадрові військовослужбовці, з яких брали участь в агресії проти України, перевищила 100, а кількість виявлених унікальних типів російської техніки перевищила 50. Ми вдячні кожному, хто долучився до нашої спільної боротьби і продовжує нести інформаційне полум'я, яке перемагає темряву. А тепер коротко нагадаємо основні події 2020 року, які завдяки нашій роботі вже увійшли в історію. Отже, у січні волонтери «Інформнапалм» встановили факти участі великого десантного корабля «Орск», який входить до складу 197-ї бригади десантних кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації у спецоперації захоплення Криму. Переліку кораблів Російської Федерації, залучених до агресії проти України в 2014 році, який був оприлюднений військовою прокуратурою України, це судно на той час не було вказане, тому ці факти були важливим елементом доповнення доказової бази російської агресії. В лютому волонтери зібрали нові докази участі командира та екіпажу ракетного катера Р-60 в агресії проти України. Березень. Російські системи радіоелектронної боротьби на Донбасі стали частіше потрапляти у звіти місії ОБСЄ. Волонтери «Інформнапалм» аналізували ці звіти та доповнювали їх ексклюзивними фото та власними даними ОСІНС-досліджень. Зібрану інформацію ми поширили 7 мовами і надавали максимального розголосу, за що зазнали кібератаки на наш сайт і соцмережі. У квітні волонтери «Інформнапалм» публікували нові докази участі в агресії проти України військових 41-ї бригади ракетних катерів Чорноморського флоту Російської Федерації. Крім того, встановили участь в агресії проти України екіпажу російського малого ракетного корабля «Штиль». Цей корабель був залучений до блокування кораблів Військово-морських сил України у бухті Донузлав у 2014 році. У переліку осіб командного складу Збройних сил Російської Федерації, яким Генеральна прокуратура України повідомила про підозру, на той час не було вказано командира «Штилю». Тому ці нові дослідження мали значення в контексті доповнення доказової бази по Криму. У травні волонтери розкрили дані десантника 108-го десантного штурмового полку, який брав участь у захопленні Криму. А в червні 13 мовами світу привертали увагу до подій в Лівії. Там російські найманці, які проходили вишколи у таборах, осквернили і спалили мусульманську мечеть. Липень запам'ятався ексклюзивними дослідженнями про черговий факт виявленого на Донбасі новітнього зразка російської техніки, яке ми опублікували 15 мовами. За допомогою ретельного аналізу відео волонтерам «Інформнапалм» вдалося ідентифікувати новітній російський багатоцільовий бронеавтомобіль «Тигр» з комплексу МК-БЛА-01. Серпень. Встановлено факти участі всього особового складу російської військової авіабази морської авіації операції захоплення Криму. У вересні «Інформнапалм» звернув увагу на той факт, що у Білорусь прибули військові 76-ї десантно-штурмової дивізії Західного військового округу Російської Федерації. Саме ця військова частина брала участь в агресії проти України. Жовтень. Волонтери «Інформнапалм» 13 мовами публікували факти, як Російська Федерація грубо порушує умови перемир'я і розмістила заборонені міномети в 2 кілометрах від лінії зіткнення. Також 12 мовами поширили інформацію, як російські окупанти на Донбасі застосували заборонені міномети 82-го калібру. В листопаді встановили дані 15 російських військовослужбовців 382-го полку, які брали участь в агресії проти України. Переклали цю інформацію 10 мовами. Також широкого розголосу надали інформацію про виявлення на Донбасі російської установки дистанційного розмінування «Пересортировка» і новітнього російського комплексу «Наводчик-2». І завершили рік оприлюдненням 14 мовами світу ексклюзивних доказів чергового виявлення російського комплексу «РЕП «Житель» на Донбасі та наведенням хронології його виявлення у зоні бойових дій. І замість післямови скажу одне. Волонтерська спільнота «Інформнапалм» продовжує свою діяльність на волонтерських засадах вже 7-й рік.
На даний час у спільноту «Інформнапалм» входять люди з 20 країн світу, які проводять осінь-дослідження, перекладають та поширюють інформацію іноземними мовами, ведуть важливу медійно, дипломатичну і просвітницьку роботу. Але при цьому «Інформнапалм» – абсолютно незалежна спільнота. Інформаційні ресурси, якої фінансуються виключно власними коштами волонтерів, та не мають жодної фінансової підтримки від уряду, будь-якої країни або донорів. Єдиним джерелом підтримки нашого проєкту, крім волонтерів, є наші глядачі і читачі, які роблять невеличкі благодійні внески. Ви також можете підтримати роботу «Інформнапалм», підписавшись на щомісячні внески через благодійну платформу Patreon. Це допоможе нам так само ефективно працювати і в 2021 році.